Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани Гостях. Сьогодні розкажу і покажу свою міні-плантацію, яка в мене є на дачній ділянці. Оце лохина Blue Crop. Дивіться, у нас ще не достигла. Вона пізніше достигає. Ось такий кущик. Буду пересаджувати в цьому році. Їй мало місця. Росте у горщику. Бачите? Ось такий горщик. 10 літрів. І мало розвивається. Ось такий невеличкий кущик. Далі. Ось ця лохина була пересаджена рік тому. Але вона щось в мене почала пропадати на балконі. І тому я їй небагато дала ґрунту. І мульчую шишками. Ось такими шишками. Але вона почала рости. Я думала, що вона й не виросте. Ось почала рости, такий гарний прирост, мало тут торфу, маленька ямка, але шишки вже сиплю, і ось таку хвою. І вона росте. Ще один приклад того, що не обов'язково купувати кислий торф, мінімум кислого торфу, хвоя і шишки. Шишки перегнивають і робляться в таку труху, так само і хвоя. І так ґрунт виходить. Дивіться, який приріст. Ось це. Це лохина бонус. У минулому році вона вже 25 червня дала врожай. Перша лохина, яка дала мене врожай. В цьому році вона ще зелена чомусь. Не знаю чому. Вона так вирішила в цьому році пізніше достигати. Але ось так вийшло. Так, лохина река. Минулому році вона була дуже такі великі ягідки. В цьому році чомусь менші. Приріст такий. Лохина гарна. Я їй дала велику яму. Зробила. Насипла торфу, піску. Гарно вона росте, розвивається гарно. Пересадила з літрового горщичка. І вона гарно дала приріст. Ось така вона. Дуже гарна. А ось це лохина дюк. Подивіться, 25 червня. І ось такі ягідки вже достигли. В минулому році вона була після бонуса. Достигла після бонуса. А в цьому році вже достигла. І ось такі великі ягідки. Також росте в горщику, треба її пересаджувати. 10-літровий горщик, і пора її пересаджувати. Приріст невеликий дає, із-за того, що мало місця. Горщик. Де той горщик? Ось. Горщик. Треба пересаджувати. Просто в яму або велику ємкість літрів 40-60. Мало місця її, цій ямі. Так, наступна лохина. Це Чантеклер. Ось така. Це нова лохина із балкона пересаджена. Ось щось виросло в лохини. Якесь дерево. Маленький кущик. Пересадила і обламала гілочки. Ось такий новий приріст. Це лохина. А називається вона ось так. Дару. Бачите? Маленька гілочка, але врожайна. Ну, обламала я гілочку. Думала, що все, але вона вижила. А це лохина пізнього терміну дозрівання. Я називаю її лохматик-патлатик. Обріжу, а вона заростає, заростає, заростає. Це лохина пізнього сорта дозрівання. І називається ось так. Еліот. Ось росте в горщику. Я її переставляю з одного місця в інше місце. На все росте, росте. Дуже багато гілочок. Але вона пізнього термін достигання. І майже ніколи я врожаю толком її не бачу. Ось такі ягідки гарні. Не знаю, я більш полюбляю Blue Crop, Blue Gold. Зараз я вам покажу Blue Gold.
вона рік росте в мене. Ось така гарна, потужні, потужні такі гілочки. Ще зелена, приріст. Гарний кущик, але тут темної. Звіробій. На чай буду використовувати, тому не обрізаю, не обриваю, не викорчовую. І ось такий гарний кущик. Лохина Торо. Ось такий кущик. Трішки його так приглушив звіробій, але я його обріжу на та засушу на чай, а лохина далі буде рости. Ну що, показала вам свою лохину. Скоро буде масовий врожай. А поки що декілька ягідок. Ось таких ягідок. Гарного всім врожаю. Ягідка лохини смачна, корисна, запашна. Раджу всім їй посадити декілька кущиків, але обов'язково одного виду, для того, щоб мати відразу багато ягідок.